б'є жінок по обличчю. Ходить оголеним посеред міста. Або ж чіпляється до перехожих. Посмотрите, що здесь происходит. Я вижу, що происходит. Камера, смотрите, вони під камерою. Під камерою підходіть. Такі інциденти трапилися у Дніпрі лише за останній місяць. У одну з таких неприємностей потрапив і наш журналіст Даниїл Приходько. Під час зйомки у центрі міста на нього з оператором напала невідома. Вона в нас щось кидала, вона питалася на нас кидатися, вона питалася нас там вдарити, щось таке. От. І коли ми вже прийшли до поліції, ми зайшли всередину, і ми думали, що вона трохи постоїть і уйде. Ні. Вона стала ще більш активною, тобто вона почала кидатися на мене, на оператора, вона почала кидатися на камеру, вона почала там доставати щось з кишені. Від початку Великої війни стрімко зросла кількість людей з психічними розладами, наголошують фахівці. За статистикою, майже наполовину. Розпізнати їх у натовпі важко, але можливо. Незвичайна зовнішність – це вже ознак психічного розладу. Незвичайна поведінка – це ознак психічного розладу. Але дуже часто психічно хворі люди нічим не відрізняються, але в якийсь момент, як взрив, наприклад, вони можуть на тебе напасти. Чи помічали дніпряни, що подібних випадків побільшало? Запитуємо. Зараз такий час, що ці випадки будуть все частіше і частіше, і, мабуть, спільнота вона повинна реагувати на це з розумінням. Або якось вирішувати це питання. Ну, все залежить від діагнозу, від стану. Ну, якщо їм ніхто не забороняв, конституційних прав обмежень нема, то можуть, звісно. Це ж нападають, ми ж не знаємо, що у них на умі. Тобто, якщо у людини є діагноз, що він соціально небезпечний, їй повинні бути органи, які слідкують за цим. Треба лікувати. Їх треба лікувати, обслідувати, лічити. Плюс стрес, розумієте, обостряються хронічні заболівання. Проте постійно перебувати під наглядом люди з психічними розладами не можуть, запевняють медики. Якщо людина поводить себе в суспільстві адекватно, не порушує закони, не порушує своєю поведінкою права інших людей, ми не маємо права її контролювати. Якщо людина порушує закон або правила поведінки в суспільстві, тільки тоді ми починаємо її контролювати. Фахівці радять уникати контакт із такими людьми. Називають три варіанти розвитку подій. Перший – обходити стороною. Друга ситуація, коли людину несподівано захопили, але вона зуміла зреагувати, нанесла декілька ударів і теж втекла. Третє – це коли людина підготовлена, тобто вона займалася якимись бойовими мистецтвами, вона скоординована, виконала кидок і втекла. Фахівці наголошують, кількість людей з психічними розладами зростатиме, тож радять за необхідності дзвонити до поліції і турбуватися про себе. Якщо відчуваєте агресію та депресивний стан, звертайтеся до спеціалістів. Наталія Богиня, Антоніна Чуйко, Данило Ворава та Ілля Кононов. Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».